Привіт! Мене звати Свята, і я ваша вчителька. Сьогодні ми будемо вчити стіжочок про зайців. Готові? Заєць спати захотів, сам постелі постелив, сам приніс собі подушку, підмостив собі під вушко, але зайця довгі вушка, все засає із подушки. Тепер я буду показувати, як ручками робити, і будемо казати стіжочок. Готові? Заєць спати захотів, сам постелі постелив, сам приніс собі подушку, підмостив собі під вушко, але зайця довгі вушка, все списають із подушки. Тепер ми будемо разом показувати ручками і казати стіжочок. Готові? Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підмостив собі під вушко, але в зайці довгі вушка, все свисає із подушки. Сьогодні ми вчили стіжочок про зайця. До побачення!